Молодикові, який накинувся на водія лімузина, повідомили про підозру. Йому інкримінують хуліганство. За це 35-річний зловмисник може провести за ґратами від 3 до 7 років. Проблеми із законом у нього не вперше, як з'ясувало видання 18.00. Цей чоловік у 2003 році був засуджений на 15 років за вбивство. Також його притягували до адміністративної відповідальності. Нагадаю, в неділю на перехресті Менделєєва та Дахнівської двоє молодиків – ледь не забили водія лімузина до смерті. Як розповів потерпілий у поліції, на дорозі його підрізала іномарка. Звідти вискочили двоє чоловіків, один із них мав при собі молоток, яким і завдав удари водієві. Потерпілий водій нині в лікарні, у нього струс головного мозку, перелом кісток носа, забій плеча та передпліччя. Станом на тепер вказані особи, відносно вказаної особи, підготовлена клопотання та направлено до суду для обрання останньому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Прокуратура принципово реагує на цей факт і наполягає на тому, щоб останньому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.